нічну атаку, адже сили оборони вночі знищили 15 крилатих ракет та 21 ударний дрон «Шахет». Такі дані надали повітряні сили України. Спершу російські окупанти атакували «Шахедами» близько 23:00 у ніч на 2 червня. Заходили з південного напрямку, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра. Потім зі стратегічних бомбардувальників Ту-95 з «Каспію» випустили крилаті ракети «Х-101» та «Х-555». Заходили з північного напрямку, атакуючи Київ. Маневрували, намагаючись ввести в оману нашу протиповітряну оборону.